Вітаю! З вами моя Черкащина. Програма про подорожі, краєзнавчі розповіді, про пам'ятки історії і культури України і Черкаської області. Останнім часом відпочинок у селі набуває популярності і знаходить все більше прихильників такого різновиду туризму. Пояснення цьому досить таки просте, адже звичайний відпочинок, до якого ми вже так всі звиклись, нас часом набридає. І тому навіть поїздкою до моря, хоч і середземного, або походом у гори, вже нікого не здивуєш. Можливо, ще не всі знають про місця, де можна відпочити та оздоровитись, не вдаючись до далеких, обтяжливих і недешевих мандрівок. Прикладом цьому є Черкащина. Наразі особливою популярністю користуються віддалені від обласного центру райони. Сьогодні у програмі ми пропонуємо вам відпочити з користю та задоволенням у селі Нечаєво Шполянського району. На вас очікує місцевий колорит, а також топ-10 обов'язкових завдань, які потрібно зробити, перебуваючи тут. Тож не перемикайте, далі лише найцікавіше. Історія будь-якого значного місця, будь-якого поселення, вона оповита легендами. Не виключення наше село, зокрема його етимологія самого слова Нечаєве, нас наштовхує, що це належить якомусь видатному нашому козацькому полководцю Данилу Нечаю. Зокрема, від цієї легенди відштовхуються наші жителі, розказуючи, чому ж у нас власне така назва. Ці факти є підтвердженими, якщо їх так назвати, що початок нашого села – це 17 століття, 1650-ті роки. І за гарну військову службу Богдан Хмельницький своєму сотнику дав ці землі у власне користування, як тоді ж власне так було прийнято. Але деякі історики, зокрема наші регіональні, спростовують цю легенду, говорячи, що першим поселенцем тут був реєстровий козак Осачий, і який на його власне назву був хутір Осачий. Пізніше він став його всі покоління, нащадки стали певними під владою поміщика Нечая, і от, власне, ніби ця земля стала Нечаєва. Була Велика Нечаєва, Мала Нечаєва, Рубаний міст. На території от села ці були ніби три такі історичні назви. Потім ті інші відпали, вони перейшли до інших регіонів, а от Велика Нечаєва стала Нечаєве, як і подальше. Ніби що нащадки наші приїхали в Херсонську область, де є одноіменне село Нечаєве. Ці факти підтверджуються тим, що дуже багато жителів нашого села туди в часи дореволюційні їздили на заробітки через таке скрутне становище тодішніх селян. І дійсно, тоді родинні зв'язки якось поступово відмерли, забулися. І от є, існує такий наш двійничок в Херсонській області Нечаєве. І також, коли вже наступила власне ця дореволюційна пора, то князь Білогорський, документи можете побачити на наших стендах виставкових, купив ці землі. І, власне, став одним власником. Його світлини в нашій сільській бібліотеці збереглися. Із перукарні київської таким шляхом вони перекочували, що там дійсно князь Білогорський, його є ось це зображення. Далі вже з приходом комуністичної влади, стандартна ситуація, колективізація, потім і Голодомор. Дуже багато він забрав життів, 99 життів. Велика вітчизняна війна також забрала у нас багато життів, але дала одного героя Радянського Союзу Костенка. І далі наша історія такими продовжується нутками, це і АТО, і наша допомога сільська. Тому от є чим нам пишатися, цю легенду ми не будемо нікуди ховати, ми будемо нею користуватися, але все-таки знаємо, що от не без імені ми, у нас є своя історія, яку треба пам'ятати і знати. Безумовно, село Нечаєве мальовниче. Чимало місць нашої області приваблюють загадковою природою і можуть сміливо конкурувати з пейзажами інших місць. Тут проживають працьовиті люди, які трудяться на благо свого краю. Деякі з них самі обробляють землі, а інші працюють у місцевому товаристві, як запевняє Олександр Качур. Сільськогосподарське товариство «Стовп Іскра» має співпрацю із, скажімо так, головою села і самим селом на свої відповідні гектари. Там є така у нас умовна
градація. І тому всі звернення, які приходять від голови села, ми стараємося по мірі своїх можливостей виконувати. Ну, наприклад, святкування Івана Купала, значить, ремонт дороги у нас у планах сьогодні є, там вони нарахували 400 квадратних метрів. Значить, далі плануємо заміну котла сільської ради для того, щоб було взимку тепло і відповідно, тому що паралельно наша група компаній займається і виробництвом біопалива, через що в планах є і зміна котла. Ну, це короткі такі плани, які є на сьогоднішній день, а далі все по мірі необхідності. Також він поділився з нами своїми враженнями від перебування у Нечаївському краю. Адже чоловік не є уродженцем цього села. Олександр каже, що тут панує затишок і живуть привітні люди. Є у цьому селі затишок. Коли ти сюди в'їжджаєш, тут зовсім спокійно, вільно дихається. Це село знаходиться далеко від трас, від цього всього Києва, Черкасу, це і метушні. Тому тут, коли ти сюди приїжджаєш, тобі хочеться жити, дихати і щось будувати. Любить своє село та поважає його жителів і сільський голова Володимир Приходько. Незважаючи на те, що більшу частину свого життя він перебував у Черкасах, чоловік все-таки повернувся на свою малу батьківщину. Я виріс в цьому селі, 40 років прожив у Черкасах і вернувся назад в село. От цим вже підтверджується те, що я повернувся до села, бо я люблю своє село. Ну так, вибрали мене сільським головою. От і на даний час трудимося, стараємося, щоб було краще село. Окресою кожного села та його духовним і культурним центром завжди залишається сільський будинок культури. У селі Нечаєве цей заклад ще вважається головним місцем для зустрічі, святкування важливих подій. Тут завжди лунає музика і звучить дитячий сміх. В програмі «Моя Черкащина» випала гарна нагода потрапити на одну із репетицій місцевих гуртків самодіяльності. У нашому селі будинок культури живе тим, що ми проводимо дуже багато гуртків, майже кожен день у нас є гуртки для діток і для дорослих, у нас є гуртки фольклорні, вокальні, у нас є троїсті музики. Для діток ми проводимо гуртки під час канікул частіше, під час школи там уже коригуємо з шкільним графіком, як там у дітей уроки. Дорослі ходять теж по можливості, з часом ми коригуємо, а так майже кожен день. Ще в нас є гурточок для дівчаток, де дітки своїми руками роблять собі всякі вироби з стрічечок, із бісеру, і вишивать також ми їх учимо. Квілінг і все таке, що можна ручками робити, все дівчатка стараються, роблять. І так відвідують кожного дня майже всі. Вечором, звичайно, дискотеки на вихідні, у вечірній час на будні в нас турнір по тенісу, більярд, шашки, шахмати. Ну, проводимо вечори відпочинку, якщо це день молоді, якщо це, наприклад, там день захисту дітей, ми проводимо заходи відповідно до свята. Яке свято? Ми стараємося проводити конкурси, лотереї, якісь такі веселі заходи, щоб діткам було цікаво. Парка повсталася, наче дим, плаче небо дощиком золотим. Ой, принесе ж весненька нам тепла, і у небі райдуга розсвіла. Райдуга, райдуга, барва золотих, радості, радості, це чує для всіх. Сонце закохано, небі посміхається, все вище вміє, одне командувається. Сонце закохано, небі посміхається, все вище вміє, одне командувається. Вітер повернувся й тобі гугай, крикнув до хмаринки він доганяй. Як прибіг до райдуги на місто, запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга, барва
Василь Бойко – художній керівник місцевого будинку культури, який вже 30 років присвячує своє життя мистецтву. Каже, що запорукою успіху існування художніх колективів є тісна співпраця самих учасників гуртків із попереднім директором будинку культури та нинішнім, а також сільським головою. Найменшому учаснику колективів – 6 років, а от найстаршому – вже за 70. Тому переконуємось, що мистецтву всі роки покірні. До цього часу у нас не було ноутбука. З приходом нового голови сільської ради, оце недавно, нещодавно десь купили ноутбук. Тому що в даний час не можна працювати, та, так, вже йде такий рівень, що потрібен ноутбук і, значить, апаратура. Я працював під баян, але шукав свої фонограмки десь чи в районі, чи де, і це все було. А зараз набагато стало легше. Працює в нас 10 гуртків, не 10, а 8, бо 10 трошки скорочуємо, тому що часу обмаль займатися з усіма, тому що я один, пошти працюю з керівниками, я один і директор будинку культури. Допомагають ще от ці учасники художньої самодіяльності з танцювальним гуртком по вокалу. І отакого ми працюємо. Працюємо, мабуть, майже кожен день гуртки працюють. Місцеві зірочки Марина і Настя дуже люблять своє село і намагаються якомога більше часу проводити на вулиці. Також дівчата є постійними відвідувачами будинку культури. Вони полюбляють співати і танцювати та неодноразово перемагають у місцевих та районних конкурсах. Ексклюзивно для нашої програми дівчата погодились заспівати свою улюблену пісню. Граємось. Ну, там футбол, волейбол. Квадрат. Да. Ходимо на гуртки, в клуб. Лише у нас на Україні росте калина при долині. Вода джерельна з небом синім. Лише у нас на Україні. Над вихованням таких талановитих дітей також працюють і педагогічний колектив місцевого навчально-виховного комплексу. Ольга Приємська, директор закладу, розповіла нам про історію створення школи та її сучасне життя. Школа Сінечая була відкрита у 1913 році при церкві. Називалася вона церковно-приходська школа. Потім, звичайно, йшли роки. Статус школи змінявся: чотирирічна, семирічна, восьмирічна, дев'ятирічна, неповна середня. І у 2002 році школа стала першо-третьою ступенів, тобто середньою школою. Школу відвідує дітки двох сіл – село Маслове і село Нечаєво. Кількість учнів майже однакова. У дитячому садку зараз відвідує 21 дитина. В школі 53 дітей навчається. Дітки наші брали участь у 10-х гончарівських читаннях у місті Києві. І з того часу, коли вчитель трудового навчання і креслення Клімашевський Микола Володимирович, наскільки загорівся такою національною гордістю за свою країну, і провели дуже велику роботу. У нас кожен клас працював, мав свій напрям розвитку народознавства. Потім ми брали участь в усіх обласних змаганнях, конкурсах всеукраїнських. Ольга Приємська похизувалась перевагами саме Нечаївського навчально-виховного комплексу перед іншими закладами у районі. Жінка переконана, що дітям подобається навчатись тут, адже більшість вчителів і є випускниками цієї школи. Є, у нас великі переваги. У нас бібліотека, шкільна бібліотека займає перше місце у районі. Навіть ми сьогодні там побуваємо, що міським бібліотекам до нас ще дуже далеко братися. Хоч вона маленька, але вона дуже насичена і уютна. В жодній школі немає музею українського рушника, я маю на увазі, у районі. У нас він є. Є роботи учнів, проводиться дослідницька робота. Хоч він займає мале приміщення, але все-таки відзначається. У нас великий зал за об'ємом – це зал історії села, зал гетьманів України. На території навчального закладу діють три музеї, над існуванням яких працюють випускниці цієї школи, а нині вчителі – Наталя Борейчук і Руслана Сігай.
Разом із пані Наталею ми побували у музеї села під назвою Берегиня. Ми зараз з вами знаходимося в музеї нашого села Берегиня. Ну, власне, музей народного ремесла мистецтва. Особливістю його є те, що він зібраний силами жителів нашого села. Він розпочинав свою історію, саме це приміщення. Раніше тут була частинка від нашої старої школи, тут навчалися, потім це було здійснено, ніби що це була їдальня, потім з приходом комунізму це була така ленінська слава тут була вся зображена, а потім вже з настанням незалежності наші вчителі, небайдужі ентузіасти, почали збирати різні експонати. Все це було в такому режимі, тобто вони йшли в село до старих якихось бабусів, дідусів і питали, які інструменти ще народного вжитку збереглися, які вже їм не потрібно. Звісно, якийсь там ткацький верстат, який там на початку 19 століття, він бабусі тій не потрібен був, і вона задоволенням його давала. Тобто в цьому експозиція цього музею представляє собою от відображення власне української хати зі світлицею, там з піччю, із кімнатою, де от обереги, образи були зображені. І от наші вчителі, вже пенсіонери, деякі з них вже повиїжджали, на жаль, із нашого села. І вони зуміли зробити так, щоб дійсно відобразити весь побут української хати. На печі нашій гордості, вона, до речі, діюча піч, не раз використовувалась нашими кухарями, щоб у виготовленні різних шедеврів української кухні. На ній зображений Петриківський розпис, власне, вчитель образотворчого мистецтва. Там його от вдосконалював, він був і на курсах, саме проходив їх. І завдяки, можливо, деяким факторам трохи погоднім, тому що цей музей не утоплюється, деякі експонати дійсно трошки погано збереглися. Але загалом от особливо добре збереглися реманент самогосподарський, тому що село наше славиться тим, що воно завжди вирощувало хліб до хліба. І тому от такий найбільш повно представлена експозиція. Також дуже багато ткацьких верстатів, майстринь дуже багато, які ткали рушники. Раніше в цьому музеї рушники були представлені, але через те, що у нас так велика їх кількість була, ми вирішили, що ми будемо окремо створимо музей рушника, який пізніше ви побачите. І от дійсно там є навіть рушники-легенди, яким більше 300 років. І тут є предмети також, яким більше 300 років. І от все-таки я вважаю особливістю цього музею, що воно дійсно от власне наш. Це не з усієї території, це, власне, Надніпрянська Україна, власне, наше село, яке от зберегло всю свою самобутність в цьому музеї. Руслана Сігай розповіла нам про цікаву шкільну традицію. Випускники щороки дарують на загадку про себе вишитий рушник зі своїми прізвищами та іменами. Їх розміщують у вестибюлі закладу та вважають найціннішими подарунками. Адже тут до вишитих речей ставляться із повагою, тому що у школі також відкрито музей вишивки, де зберігаються столітні експонати. У нашій школі традиції тягнуться дуже вже давно, тому що кожен рік дарується випускний клас, дарує вишиті рушники своїми прізвищами. От, і це ніби продовження нашого музею, який називається «Український рушник», який вже зареєстрований в нас у Шклянському районі, їх дуже небагато, там кілька всього. От, і в нас рушники ще подаровані із 1860 року. Ще є. От, і кожен рушник має свою історію. Навіть є такі, які в Голодомор вимінювалися на хліб. У нас вони розбиті по тематиці, тому що там є і побутові рушники, і весільні, і похоронні, і для новонароджених діток. Так що в нас вони по тематиці так зібрані. І крім того, в нас є ще вишиті сорочки, і жіночі, і чоловічі, повсякденні, святкові, там можна. А як ви взагалі ставитесь до вишивки? Можливо, у вас є якісь свої роботи? Я керівник гуртка української вишивки, от, який вже рік, на жаль, не працює, тому що скоротили. От, дітки з задоволенням хочуть навчатися, але дуже така проблема, мабуть, матеріально-фінансова. Не всі батьки мають змогу, тому що зараз матеріали для ручної роботи надзвичайно дорогі. Та сама вишиваю, який вільний час. Пам'ятаю школи і про своїх випускників, особливо мужніх чоловіків, які нині боронять кордони нашої країни. На щастя, усі нечаєвці повернулись із АТО живими.
Це і не дивно, адже вдома задля їхнього повернення роблять усе можливе і неможливе. Наша школа активно також допомагає атовцям. І, зокрема, коли я 2 роки назад, це був 14-й рік, прийшла сюди на роботу, діти, маючи нашу таку патріотичну позицію, до мене: «Наталя Васильовна, давайте будемо щось робити, щось допомагати». Ми думали кости маскувальні сітки, але що у нас кількість дітей не дуже велика. Спинились на тому, щоб робити благодійні ярмарки, потім кошти передавати або на них купувати якісь потрібні речі. Все це ми почали робити за допомогою штабу самооборони Шкулянської нашої, зокрема Сергія Поперечного, Сергія Володимировича. Він тоді був саме в резерві, він був у відставці військової. І за перші 2 ярмарки, першу суму ми віддали просто напалено мастильні матеріали вилучені, а на 2-й ярмарок ми купили форму Ігорю Сімону, воїну нашому добровольцю зі школи. Також було таке прохання дати якісь телефони зіпсовані вже, щоб потім з них, щоб не було, ніби пільговують вони новіші телефони, а старіші краще для військових. І діти почали по 3, по 5, ми цілий пакет до 100 штук навіть зібрали їх і віддали. Мабуть, подяки, які нам потім йшли, це було, мабуть, найбільша вдячність за ці телефони, навіть не за ті кошти за форму, а за ці телефони. У селі Нечаєве функціонує фельдшерсько-акушерський пункт. І хоча у разі виникнення серйозних обставин жителям доводиться їздити до села Лип'янка, все-таки на місці вони можуть отримати належне обстеження в дитячому, жіночому та терапевтичному кабінетах. До речі, на стінах ФАПу ми примітили гарні роботи місцевої майстрині і згодом мали цікаву розмову із цією талановитою нечаївкою. Моє заняття, моє хобі, воно з дитинства. Я навіть не пам'ятаю, може 6 років, що я гулку взяла в руки. Вишивала моя бабуся і моя мама вишивала, вони мене вчили. Ну, я виросла в родині, яка дуже багато всього вишивала. І можна сказати, що я з самого дитинства маленького я вишивала хрестиком дуже багато, робіт у мене дуже багато вдома осталися. Мама їх так і хранить до сих пор. Ну, я казала на майбутнє, що всі мої роботи ви ж мені віддасте. Як то кажуть, дуже багато їх. А потім вже ж так вийшло, деякий час я не займалася, ну, сім'я, де діти, не було коли, маленькі були, а потім вже ж почала знову вишивати, дуже вишивала хрестиком, потім мене дуже зайняло бісер, я почала бісер у мене робити, є бісеру гарні картини, ну, а потім по інтернету я чисто случайно знайшла картину вишиту з ленті в об'ємну вишивку, і вона мені так дуже-дуже подобалася. Почала я її вчитися, і у мене наче як, ну, саме лучше, що люблю я, то я люблю вишивати це зараз із клієнтів, оця картина. Тетяна Дібрівська передає свої знання і вміння наступним поколінням у шкільному гуртку самодіяльності. Жінка каже, що діти із задоволенням беруться за будь-яку роботу і врешті-решт створюють шедеври. Гурток проводимо ми з дітками, ми починаємо, тільки вони ще, ну, перші рази ми починаємо їх учити, бо воно важко, воно ж, ну, опит треба мати великий. Ну, потихеньку ми починаємо вчитися. Наше село, ви ж бачите самі, що воно найкраще. Ставочок у нас гарний, люди веселі, були в будинку культури співочі, діти. Оцим вони відрізняються – людьми і красою села. Мальовничі пейзажі, соковита рослинність, синє небо – все це нечаївці мають змогу спостерігати на власні очі, оскільки їм пощастило жити і працювати на цій благословенній землі. А для туристів – це прекрасна місцина для відпочинку на природі. Можна порибалити, зібрати польових квітів, назбирати грибів, а також насолодитись теплим сонечком і свіжим повітрям. Ви вже встигли познайомитись із прекрасною місцевістю та з привітними жителями села Нечаєво. Тож саме час оголосити вам топ-10 обов'язкових завдань, які потрібно зробити, перебуваючи саме тут. Отже, приїхатись на велосипеді зеленими вулицями села, спробувати місцеву кухню, прочитати книгу на водоймі, скупатись у річці Гнилий Товмач, також відвідати місцевий сільський будинок культури, поспостерігати за зоряним небом вночі, скуштувати фрукти прямо з дерева, підтримати місцевого виробника і купити домашнє молоко,
а також кинути монету у річку, щоб повернутись знову. Черкащина щоразу вражає нас своєю гостинністю та привітними людьми. Тож подорожуйте разом з нами і відкривайте для себе усі принади рідного краю. А нам вже час прощатись, тож зустрінемось з вами традиційно о цій порі, але вже на новому місці рівно за тиждень на телеканалі «Рось».